За рік пандемії в Одеській області зафіксували понад 100 тисяч випадків інфікування. Минулої доби коронавірус констатували в 1117 жителів регіону, з них 621 – одесит. Від ускладнень ковіду померла рекордна кількість людей цього року – 28 пацієнтів. За 2021 рік в Одеській області вже захворіли на коронавірус майже 14 тисяч осіб, а одужали – 17 тисяч.